саме головне – увага. Ну, тому що ти ніколи не знаєш, що буде, коли ти заходиш на зачистку будівлі, тобто там на евакуацію. Ти ніколи не знаєш, що чекати від людей, хто там. Тобто там можуть бути люди, які нас чекали, і так же само, які не чекали. Стой, стой на місці, не рухайся, не рухайся. Будь на місці. Тримайте мене за бронежилет ззаду. Ідіть там, мої ноги болять же. Це ж для нашої з вами безпеки. Ну, більшість підрозділів, які знаходяться на деокупованих територіях, стикалися з такими ситуаціями, бо, як показує практика, під час заходу на деокупованих територіях і зараз на тих територіях, якими пройшла деокупація, є велика кількість мінних небезпек. Більшість бійців отримали певний досвід правильній роботі, правильному маркуванню боєприпасів, які залишилися там. Є хто живий? Евакуюємо. Також в автомобілі військова форма. Людина, яка в штопорі знаходиться у військовій формі. Як ви себе почуваєте? На мене, на мене. До автомобіля. До автомобіля. Руку візьмемо. Ми проходили навчання з взаємодіями підрозділами Національної гвардії стосовно стабілізаційних заходів на деокупованих територіях, евакуація людей, зачистки, надання всілякої допомоги, комунікація з населенням. Як показала деокупація Київської області, деокупація Харківщини, Херсонщини, що робота саме по забезпеченню безпеки, по ліквідації залишків диверсійно-розвідувальних груп і служба безпосередньо на блокпостах, тобто весь комплекс стабілізаційних дій, він дуже важливий після того, як вже територія буде звільнена і, умовно кажучи, на ній не ведуться активні бойові дії. Тобто відновлення вже життя, відновлення безпеки, відновлення правопорядку, забезпечення повернення до нормального життя громадян, а це і про розмінування, це весь комплекс задач, який зараз ми готуємося виконувати, і саме для чого ми маємо, повинні мати підрозділи, які вміють це робити в команді з Національною поліцією, з іншими правоохоронними формуваннями. Надалі за каскадним принципом ці навички і ця спроможність навчання буде далі поширюватися на особовий склад і Нацгвардії, і Нацполіції. Ми раді були можливості бути залученими в цей проєкт.